Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі дві години проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні та довкола неї. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках тривають наступальні дії ворога. Про таке повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. З його слів, Бахмутський напрямок залишається надзвичайно важливим для російських загарбників. На ньому зосереджують основні зусилля і для ведення штурмових дій застосовують найбільш боєздатні підрозділи десантних військ, морську піхоту та сформовані з колишніх злочинців підрозділи «Шторм-З» та «Шторм-В». Зараз на зв'язок зі студією радіо НВ виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Все частіше надходять повідомлення із фронту, що Збройні Сили України стикаються із проблемами нестачі снарядів. В Пентагоні кажуть, що кошти на військову допомогу Україні закінчаться 30 грудня. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський заявив, що сили оборони переплановують деякі операції через брак допомоги від західних союзників. Як Україні протриматися до отримання допомоги і що з цією ситуацією відбувається? У військових є такі усталені процедури планування, які називаються планування на основі спроможностей. Ось тому планування будь-яких наступних бойових дій, операцій виходить з того, які є для цього спроможності. Тобто, якщо зараз склалася ситуація, коли вже накопичився дефіцит постачань, це десь приблизно з вересня місяця, і перспективи цих постачань, чи то від наших партнерів, чи то від власних виробників, ну, скажімо так, не дуже оптимістичні, то, звичайно, логічним кроком є переглянути ті плани, які були, і виходити з того, що є які можливості, ну, скажімо так, з різних сценаріїв того, як буде в подальшому розвиватися ситуація. От, але при цьому, якщо от ви згадали інтерв'ю, яке давав пан генерал Тарнавський, от, то там, скажімо, з тексту того, що викладено було англійською мовою, ну, там є певні трактування. От, на мій погляд, йдеться про насамперед про те, що генеральний штаб, головнокомандувач будуть переважно переходити до активної оборони і зменшити активність, власне кажучи, наступальних операцій навіть на тих ділянках, де вони відбувалися ну, ще місяць назад. Президент Чехії Петр Павел дав свою оцінку тому, що відбувається. Він сказав, що вважає, що в наступному році в російсько-українській війні відбудуться зрушення не в кращий бік для України і її союзників, а надто після виборів у Сполучених Штатах Америки. Як, власне, готуватися до цього? І чи реально Україні перейти на самозабезпечення? Ну, от тут ключове слово, як до цього готуватися. І те, що про що сказав Петр Павел, колишній високопосадовець, військовий високопосадовець не лише Чехії, але й НАТО, це радше сценарії. Тобто це якраз от теж логіка військового планування, тому що є низка сценаріїв, які розробляються на підставі даних оцінки сьогоднішньої ситуації і аналізі того, що може відбуватися в перспективі. Але це не є прогноз, тобто це не те, що має обов'язково статися. Цінність от такої процедури
прогнозування чи окреслення сценаріїв в тому, що перед тими, хто приймає рішення, є реальна картина, які можуть бути варіанти розвитку подій. От і от те, що він сказав, чи ви зараз сказали в своєму питанні, до чого готуватися. Зараз ще є час, дуже багато часу втрачено, але все ж таки ще є час для того, щоб підготуватися і унеможливити розвиток найгірших сценаріїв. Також, способи більш-менш відомі, як цьому протидіяти, це мобілізація міжнародної спільноти на те, щоб підтримка не впала нижче якогось абсолютно критичного рівня. Це те, що треба було робити ще вчора чи позавчора, налагодження власного виробництва боєприпасів, тому що такий варіант розвитку подій був абсолютно прогнозований практично з перших днів конфлікту, те, що міжнародна допомога має певні цикли коливання, ми це можемо спостерігати на графіках, як це відбувалося, можемо проаналізувати, які саме фактори впливали чи на зростання цієї допомоги, чи навпаки на її зменшення. І, на жаль, цих факторів дуже багато, вони впливають один на одну, плюс до того є якісь непрогнозовані так звані стратегічні шоки. Багато що б могло змінити виробництво і постачання FPV дронів, але от так виходить, що в Україні цим займаються фактично в основному волонтери. На Росії там уже тамтешні пропагандисти анонсують збільшення саме державного замовлення. А в чому у нас із цим проблеми? Я думаю, що проблема наша традиційна, на жаль, при всій повазі до того, що можуть робити і роблять волонтери, громадянське суспільство, кожен громадянин, який там міру можливостей донатить, не кожен, а велика частина громадян, які міру можливостей донатять на Збройні Сили, на різні фонди, все одно основним гравцем залишається держава. І в даному випадку є як позитивні приклади, так і негативні приклади. Це те, що, наприклад, Міністерство цифрової інформації, яке, по суті, за своїми функціями взяло на себе це добровільно, це виробництво дронів, і демонструє доволі непогані результати. Водночас знаємо про ті провали, які були допущені до початку масштабного вторгнення, на початку масштабного вторгнення, коли таким, скажімо, назвали ці весільні дрони. Тобто хтось в певний момент припустився великих помилок, це можна зараз визнавати чи там обговорювати, але потрібно все-таки, держава наша має розуміти, що основним гравцем є держава, що основним джерелом фінансування війни все-таки є бюджет. Тому знову і знову звертаємося до того, що наш уряд, вище політичне керівництво повинно все-таки орієнтуватися, скажімо, не на якісь побічні цілі, популістичні цілі, а на головну стратегічну ціль досягнення перемоги війни. Тим часом Швеція і Данія домовилися про подальшу підтримку України в галузі бойових машин. Ці країни передадуть нам бойові машини піхоти CV-90. Нещодавно президент їздив до північних країн, залучався їхньою допомогою. А наскільки ми можемо перекривати ось ту нестачу допомоги від Штатів нині, наприклад, ресурсами від Скандинавів? Ми постійно чуємо два таких меседжі. Перше, що склади порожні, і промисловість ще наразі не здатна задовольнити потреби України. Не лише навіть потреби, але навіть ті обіцянки, які давалися на високому рівні з боку Європейського Союзу чи окремих країн. З іншого боку, час від часу є свідчення того, що далеко не всі резерви ще використані. І якраз я думаю, що
скандинавські країни принаймні можуть дозволити собі не миттєво, але в якісь найкоротші терміни переглянути, що вони з наявних запасів можуть зараз терміново виділити Україні, якраз от з метою компенсації того лагу часового, який зараз спостерігається в наданні допомоги з боку Сполучених Штатів. Скандинавські країни також це дуже потужний фінансовий ресурс, якщо ми говоримо, наприклад, про Норвегію. От, і суми, про які йдеться, це, власне кажучи, вони, якщо в абсолютному вимірі, дуже великі, але в відсотковому вимірі до їхнього ВВП, чи до їхніх національних фондів, чи до їхнього оборонного бюджету, ну, насправді, вони не такі вже значні. Тобто, головне – це політичне рішення. Питання подальшого ведення війни – це не лише питання забезпечення боєприпасами та зброєю, ще й питання мобілізації. Учора головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний прокоментував новий проєкт рекрутингу до лав ЗСУ і зазначив, що поки що його рано оцінювати, а в питаннях мобілізації необхідно повернутися до існуючих рамок. А чи розумієте ви, про що йдеться, що мав на увазі головнокомандувач? Ну, очевидно, що він мав на увазі те, що не потрібно винаходити колесо. Тобто є такі, скажімо, відпрацьовані універсальні підходи, є вимоги законодавства до того, як має виконуватися мобілізація в умовах воєнного часу. Рекрутинг має право на існування, тобто не можна лише покладатися на мобілізацію. Це також досвід як України, так і інших держав, коли застосовуються комплексні підходи. Тобто потрібно чітко розуміти, які є мотивуючі або демотивуючі фактори для потенційних воїнів чи людей, які можуть, скажімо, взяти на себе якусь функцію в тилу. Тобто це має бути такий комплексний підхід, він має також базуватися на, я не кажу, наукових дослідженнях, але принаймні хоча б якихось елементарних оцінках, соціологічних дослідженнях. Тому що, ну, просто так сказати, що от є закон і всі мають його виконувати, ну, перше, що той самий потенційний ухилянт буде, чи його відповідь буде, що переді мною не виконується зобов'язання держави, чому я маю це робити. Я не кажу, що він правий, але я так прогнозую, що може бути. Генерал Залужний також сказав про воєнкомів. Ну так, створилося, мабуть, не безпідставно таке враження, що всі воєнкоми, ну, мається на увазі, це така народна назва цієї посади, що вони всі корумповані, от, але ці люди робили свою справу, вони знають, як робити справу. Якщо поміняти професіонала навіть на дуже порядного, то йому потрібен час якийсь для того, щоб навчитися. Тим самим воєнкомам можна було і потрібно було б встановити правила гри, навіть якщо вони десь мають якісь проблеми чи мали проблеми з законом. От, ну, власне кажучи, я саме так розумію те, про що сказав генерал Залужний. Нещодавно у головнокомандувача знайшли в кабінеті прослушку без накопичувача чи частину прослушки, якийсь напівжучок. Облетіла ця історія всі засоби масової інформації. Які можуть бути наслідки таких подій? Неприємна історія. Власне кажучи, такі заходи по перевірці режимних об'єктів – це така рутинна процедура, і вона проводиться без присутності журналістів. Тобто
хто дав цю інформацію в публічний простір. Ну, насамперед, питання має адресуватися до цих людей, а тоді можна вже розмотувати оцей клубочок чи ланцюжок, хто за цим стоїть і що саме за цим стоїть. От. Але сам по собі випадок, тим більше, якщо виходячи з цієї інформації, яка була, що цей прослуховуючий пристрій був встановлений десь тривалий час тому назад, що він наче був підключений. Тобто сама по собі інформація, так би мовити, ну, ніякої сенсації не мала б викликати. Окрім того, що, я кажу, хтось скинув це в публічний простір і більше того, ну, очевидно, переслідував певні цілі і намагаються підігрівати. Якщо ну, не буде підігріватися ця тема, я думаю, що вона доволі має швидко зійти на нівець. Ну, власне кажучи, нічого екстраординарного, крім того, що такі повідомлення з'явилися в ЗМІ, я цьому не бачу. Ну, а те, що встановлювали неробочий чи напівробочий механізм, це ж фактично не має сенсу його встановлювати, він же тоді не буде працювати, сенсу в тому-то жучку. Я припускаю, що він міг бути встановлений там рік чи кілька років тому назад в тому приміщенні, яке не використовувалось на той час для роботи головнокомандувача. От, але повторюсь ще раз, що ну, надзвичайно дивним є те, що хтось вирішив за необхідне повідомити це журналістам. І цей хтось, очевидно, переслідував якісь свої або ж політичні, або ж особисті цілі. Тому що нанесена шкода Служби безпеки України чи іншим структурам, які відповідають за режим секретності. Ну, тобто, сам факт установки цього і факт витоку інформації. А також пан Залужний, відповідаючи на запитання журналістів, до речі, це, мабуть, вперше за дуже довгий час, коли він опинився поруч з журналістами, і журналісти мали змогу щось у нього запитати. Запитали про військові плани, які він не став коментувати, зокрема, і нібито запланований контрнаступ у 24-му році, про що писало видання «Дівель», якщо я не помиляюся. А що ми взагалі загалом розуміємо про подальший хід війни в наступному році? І взагалі далі. От зараз доводиться чути оцінки, що українцям треба готуватися до війни, яка триватиме роками і роками, і можливо навіть 10 років. Ну, якби очевидні речі про те, що ми не бачимо перспективи швидкого завершення війни, так як нам цього не те, що хочеться, як нам цього потрібно, тому що один із варіантів цього завершення – це те, що пропонує Росія, капітуляція і далі там по тексту денацифікація, нейтралітет і так далі. Але ми ну, абсолютно маємо всі бути свідомі, які будуть наслідки, я не кажу лише для держави, але для кожного громадянина України в разі, якщо буде таким завершення, швидке завершення війни. Тому, то кажеться, треба бійтися своїх бажань. Інша реалістична перспектива – це тривала боротьба. От, і, ну, звичайно, це не те, щоб неприємно, а просто не мозок не сприймає, що нам попереду наше майбутнє – це роки, чи, як ви кажете, десятиліття війни і чи іншої інтенсивності. От, але це та ситуація, про яку я говорив на початку нашого інтерв'ю, нашої розмови, це один із сценаріїв, і потрібно зробити все, щоб оцей чи то один найгірший сценарій, чи другий екстремальний сценарій, щоб його зробити мінімально ймовірним.
У нас є розуміння цього, залишається лише просто виробити засоби, як уникнути цих найгірших сценаріїв. Тут і мобілізація, тут і робота з нашими зарубіжними партнерами. Мобілізація, я маю на увазі, не лише мобілізація нових бійців, але мобілізація держави і нації в широкому сенсі, починаючи від політичної еліти і закінчуючи громадянами, які приємно проводять час в кав'ярнях. Пане Олексію, дякуємо вам за розмову. Олексій Мельник був на зв'язку зі студією Радіо НВ, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.